19 століття яскраве постійними змінами жіночої моди. Жіноче вбрання постійно еволюціонувало під впливом того чи іншого європейського стилю. Вигляд жінки регламентувався чіткими правилами відповідно до соціального становища, часу доби, місця і мети появи. У кожної з представниць дворянських родів були вбрання для всіх випадків життя – ранкових прийомів, прогулянок, візитів, відвідин виставок і театрів і, безумовно, балів. А тепер на хвильку уявімо романтичну бальну сукню. Якою вона мала бути? Мабуть, обов'язково пишна, з корсетом та відкритою лінією плечей. Уявлення про одну з них дає акварельний портрет невідомої 1847 року авторства Густава Карла Юстуса Цапфа. Ніжно-блакитна, декольтована, оздоблена пишною бертою та доповнена квітковим акцентом, сукня підкреслює тендітність жінки. Такою представниця українського дворянства могла з'явитися на балу. Проте такий образ був не єдиний прийнятний для таких випадків. Свідченням цьому є портрети з колекції Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана. Про них далі в наших анонсах.